Любов Горощак живе на вулиці Биха поруч міського озера. Жінка хоче, щоб замість ось цієї парковки, яку внесли в генплан, зробили дитячий майданчик. У нас будують будинки, ніхто не думає про те, що має бути зелена зона, садок, відпочинкова зона для дітей. Місто розростається, людей дуже багато приїжджає, молодь народжує дітей, а дітям діватись нікуди. Наприклад, я скажу про наш район. Це район вулиці Биха, Ленкавська, Бельведерська, Короля Данила. Оці всі вулиці великі, населені, і в нашому районі, який відноситься до зеленої зони біля озера, немає жодного дитячого майданчику. За словами директора міського департаменту архітектури та містобудування Ориста Кошика, на наступний тиждень стане відомо, які пропозиції прийняли, а які відхилили. Відповідний проект рішення розмістять на офіційному сайті міста, потім генплан винесуть на затвердження сесії міської ради. Пропозиції, які були надані на попередніх громадських слуханнях, вони проводилися згідно статуту міста Івано-Франківська. Вони всі передані в Дніпромісто, в Київ. І зараз якраз триває процедура їх розгляду і включення у проєкт генерального плану міста. Коли вже буде готовий документ, вони його будуть офіційно презентувати перед громадськістю, засобами масової інформації, вже в варіанті такому, що готовому до затвердження. Ось так виглядає попередньо розроблений Дніпромістом генплан Івано-Франківська. Жовтим позначені майбутні багатоповерхівки, червоним – адміністративні чи пустуючі будівлі, зеленим – парки та сквери. Нагадаємо, це вже другі громадські обговорення, попередні відбулися 31 серпня. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».